Коронавірус, лікарня, карантин тощо. Ці слова ми щодня чуємо останнім часом. Як наслідок, з'являється внутрішня тривога і, звісно ж, паніка, що виникла у зв'язку з пандемією, яка охопила світ і аж ніяк не припиняється. Проте психологи розповідають, врівноважити свої почуття та нарешті заспокоїтися можна, скориставшись кількома психологічними техніками. Коли ми починаємо оцінювати, как происходит паника, да, то есть мы начинаем пугаться, мы начинаем оценивать, и мы не видим реальность. Наша задача – сохранить реальность и сохранить себя в реальности. Это первонаперво, да, мы дышим, расправляем плечи, цепляемся взглядом и остаемся в реальности. Следующая техника – это вы утром проснулись, потянулись, расслабились на своей кровати. Если вы чувствуете напряжение, а вы можете чувствовать тревогу, да, расслабьтесь еще глубже, почувствуйте подушку, почувствуйте свое тело. И дальше вы идете и принимаете процедуры, которые вы делаете каждое утро. То есть вы принимаете душ, например, если вы чувствуете, что вам нужна вот, поэтапная такая вот, инструкция, да, чтобы не впадать в панику. Пожалуйста. Но когда вы смываете, вы, например, вам льется душ на голову, вы представляете, что все негативные мысли смываются вместе с этой водой. Аби уникнути стресів під час самоізоляції, психологи радять використовувати вільний час з користю. Можна розпочати вивчати іноземні мови, разом з членами сім'ї зайнятися спортом або ж творчістю. Саме це допоможе відволіктися. Страх – це вже і є стрес. Це от те, що стосується, що можна робити, які техніки самопомощі. Танцуйте, двигайтесь, присідайте, скакайте на скакалки. Находите свои способы, потому что, скорее всего, здесь даже хорошо тем, что вы остались дома и на карантине у вас есть время для поиска своих собственных техник. Також у цей період особливо важливо піклуватися про своїх близьких. Психологи зазначають, так, ми захищаємо не лише рідних, а й самих себе. Адже турбуючись про інших на психологічному рівні, ми відчуваємо себе сильнішими. А отже, наш мозок протистоїть паніці та страхам.